1 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 і 9 дронів камікадзе типу Шахет-136-131. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 6 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони та пункт управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що у тимчасово окупованому Лисичанську було завдано удару по училищу, де базувалися рашистські військовики. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Вибухи лунали у передмісті тимчасово окупованого Токмака. Неспокійно на території рашистського рейху. На заході Москва-Баду палав ангар з дизельним паливом. Через хакерський злам обладнання великого інтернет-провайдера Рейху «Всемигау» від Саратова до Новосибірська показали відкориговане новорічне звернення скаженого санкт-ленінградського дідугана, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі.